Шлюб це така справа, що раз і на все життя. Як то кажуть, і в горі, і в радості. Та деякі знаменитості чхати хотіли на такі ідеали шлюбу. Просто зараз топ зірок, подружнє життя яких тривало лічені дні. Дивуйтеся Брітні Спірс і Джейсон Олександр, 55 годин. Нареченою на швидкоруч Брітні стала, коли відпочивала з найкращим другом у Лас-Вегасі. Їм було так весело, так весело, що в одну ніч з друзів вони перетворилися на подружню пару. Та коли наркотично-алкогольний дурман розвіявся, юна співачка взялася за голову та почала обривати телефони всіх адвокатів, яких тільки знала. Пронесло майно ділити не довелося. Шлюб визнали недійсним. Кармен Електра та Деніс Родман дев'ять днів. Спонтанно одружитися і так само спонтанно розлучитися. Здається, у цьому весь нахабний баскетболіст Деніс Родман. Одружувалися вони з зіркою рятівників Малібу теж у Вегасі, ну а де іще можна утнути таку дурню. Про те, що не зійшлися характерами, пара зрозуміла менше, ніж за тиждень. Шер і Грех Олман дев'ять днів. Любов зла полюбиш і музиканта-алкоголіка. Так звучить народна голівудська мудрість. І шер полюбила, одружилася та вирішила, що він не такий, він інший, та взялася перевиховувати чоловіка. Вистачило її всього на 9 днів. Далі співачка заявила, що не може витерпіти вічно п'яного чоловіка і подала на розлучення. Швидко здалася. Тут таке щастя, може він просто освяткував його аж цілих 9 днів. Еді Мерфі і Трейсі Едмонс, 14 днів. На відміну від інших парочок цього топу, це було добре сплановане і організоване весілля, величезний список гостей, церемонія набора бора. А через 14 днів розлучення. Тільки не подумайте, що Мерфі ускочив у гречку чи накоїв якихось дурниць. Просто кохана дружина відмовилася підписувати шлюбний контракт, за який в разі розлучення їй не діставалося нічого. От таке воно велике і чисте, безкорисливе кохання. Ліза Марія Преслі та Ніколас Кейч. 107 днів. Хто б що не казав, а ця парочка взагалі рекордсмени три місяці як для такого топу це вже термін. І кохання було, і пристрасть, і може б все добре закінчилося, якби молодята не почали доводити один одному свій характер. Пліткують що і дня не проходило без сварки. І тут преслі у порови гніву заявила, що їм потрібно розлучитися. Кейч сказав, що вона цього не зробить. Що, подумала Ліза Марія? Жінка сказала, жінка зробила та подала документи на розлучення. А ми таки притримуємося стереотипів, що шлюб це раз і назавжди. Тому перед тим як одружуватися, добре подумайте, щоб через тиждень не нести документи на розлучення.